зараз багато що залежить від українського лідерства і від українського політику. Нам далі треба продовжувати той курс реформ, який був закладений 2 роки тому. Україні будуть допомагати тільки тоді, коли Україна щодня, я підкреслюю, щодня демонструє прогрес. Всі повинні усвідомити свою історичну відповідальність перед українським народом і продемонструвати те, що ми здатні спільно перемагати, що ми здатні спільно повинні і можемо приймати складні рішення, і що ми можемо демонструвати всьому світу, що ми не зійдемо з цього складного, але правильного шляху побудови сильної України.